Насправді нам потрібна візія на майбутнє, і візія, в принципі, я додаю до того, що сказав пан Ігор, візія на 50-70 років, вона будується на можливості взагалі передбачити хоч якісь сценарії розвитку світу на ці 50-70 років. В якихось моментах нашого обговорення ми виходили на таке бачення, але справді, поки що констатувати приходиться, що десь ми бачимо цей світ на 3-4 роки вперед. І я маю тільки одну візію, якою з вами поділюсь потім не на ці 50 років, а на інші, можливо, ви теж будете додавати. В принципі, коли ми говоримо про те, що відбувається у світі і те місце України в світі, воно повинно якимось чином у мене співвідноситься з показниками силової позиції держави, що в геополітичній науці, так би мовити, використовується для оцінки успішності політики або навпаки неуспішності. Силова позиція держави вимірюється такими показниками, як її політичний авторитет, військовий потенціал, технологічний рівень, економічний рівень, інформаційна і духовно-культурна. Тобто з того, що ми зараз говорили, і все це відбувається в різних площинах. Тобто, справді, у нас аналіз сьогодні вийшов дуже добрий, тому що ми подивились на деякі площини і як вони між собою перетинаються, тому Наталка більше сфокусувалась на політичній площині, пан Ігор, мабуть, більше на військово-технологічній та інформаційній. Стас Ніколенко на духовній площині цієї боротьби, тому що я додавав, так би мовити, всі ці для себе. Я додам тут економічний фактор. Значить, і в принципі, якщо, знову ж таки, перш ніж говорити про економічний фактор, справді сьогодні викристалось серйозне питання, по якому фактично я не бачив жодної аналітики, і я думаю, що нам варто буде обговорювати це, ну, десь обмінюватись далі думками. А справді, де причини цих криз, які відбуваються? Тобто ми всі зрозуміли, що зараз ми знаходимося у світі, де криза, так би мовити, загострилася. І логіка полягає в тому, що якщо ми зрозуміємо причини цієї кризи, і Україна буде підготовленою зробить правильну ставку в цьому розкладі сил щодо того, де перспектива розв'язання цієї кризи, то ми будемо на коні. Тобто, якщо ми помилимось тут в виборі, то тоді справді це буде серйозною проблемою. А для того, щоб зрозуміти, треба зрозуміти причини цих криз. І причиною, однією з причин, які мені є зрозумілими, є криза, пов'язана з переходом суспільства все-таки на цю саму економіку знань, про яку Тарас згадав. Тому що справді, хочемо ми цього чи ні, але перехід на цю інноваційну економіку, він фактично руйнує весь уклад, весь взагалі уклад економічний. Більше того, фактично людина, яка відчуває, що їй треба вижити в цьому світі турбулентному, який виник через цю економіку знань, тобто чому міняється уклад? Тому що корпорації, великі корпорації стають неефективними. Неефективними стають великі виробництва. Людина, в принципі, повинна виживати самостійно. Якщо держава не створює мені таких рамкових умов, щоб я, скориставшись своїми можливостями, міг індивідуально вижити, то тоді я вимушений або знищити цю державу, або знайти десь іншу державу, в якій мені дадуть такі умови. Інакше я загину. І це люди в різних країнах чітко усвідомлюють на підсвідомості, вимагаючи відповідно оцієї економічної свободи і так далі, і так далі. Значить, далі. Можливості для України полягають в тому, що справді ми на економічному рівні повинні розуміти, що оце зменшення транспортних та інформаційних витрат для комунікацій відкриває унікальні можливості для нас долучення до будь-яких технологічних ланцюжків, де ми можемо бути. Тобто фактично, якщо ми приймаємо виклик цей, тобто треба знайти нову формулу взаємного зв'язку соціуму
і держави як якогось такого прояву цього соціуму, і мене як особистості, якщо ми знайдемо для цього технологічного віку новий баланс в Україні, скажімо, то тоді фактично наш український громадян може долучати до цих технологічних ланцюжків, нічого його, йому це не заважає. Ну, в принципі, по офшору в IT ми це бачимо, айтішники найбільш сьогодні у нас успішні люди, які досить таки чесно живуть у нас в Україні, не корумповані і так далі, і так далі, і нормально працюють. Тепер про візію на 50 років. Значить, мені скажуть, що справді відбуваються війни у нас тут за територію, за ресурс і так далі, і так далі. І у мене, так би мовити, погляд, ну, такий романтичний, бо ресурсів недостатньо, і їх треба, значить, розбирати. Значить, я тому я проголошую наступну тезу. Я впевнений, і я впевнений, що стосується Сполучених Штатів Америки, що фактично стабільність долара і майбутність цієї країни базується на одному лише питанні. Чи здатна ця країна швидше за всіх інших вийти у космос і справді навчитись використовувати цей ресурс космоса на вже промисловій основі. Тому, якщо ми зрозуміємо, що крім Землі взагалі-то у нас є весь Всесвіт, який ми можемо скористатись, то ми зрозуміємо, що боротьба, можливо, буде відбуватись не тільки за ресурси на Землі, хліб, але й за ресурси космічні. І як це, знову ж таки, коли мені кажуть, що як це буде відбуватись, знову ж таки, людство стоїть на порозі. Є нанотехнологія. Що таке нанотехнологія? Я запускаю таку ручку кудись на Марс, вона прилітає. Це все не ручка, це все роботи, які там всередині. Вони починають самостійно там розмножуватись. Через 5 років я прилітаю на Марс, там є хатинка, там все-все-все, значить, воно вже мене чекає, я там живу. От і так далі, і так далі. Значить, і на це, я думаю, справді питання постає 30-40 років. Якщо за 30-40 років глобальна криза не знищить Сполучені Штати Америки, взагалі весь світ, то тоді ці обрані, які матимуть можливість, значить, скористатися цих технологічних результатів, вони вийдуть у космос. І в цьому плані, знову ж таки, тут постає місце України в цьому контексті. З одного боку, і що мене радує, не тільки те, що Україна є країною, де була космічна технологія, хоча вона трошечки занепала, але те, що у нас, в принципі, досі одна з найпотужніших астрономічних шкіл світу. Тобто це якось мені взагалі, я не вважав взагалі ніколи астрономію наукою, яка потрібна, а виявляється, що вони можуть бути даже дуже корисними з огляду на ті перспективи, які відкриває технологічний розвиток суспільства. І відповідно, знову ж таки, це одна з таких чітких технологічних цепочок, ланцюжків, бо якщо ми погодимося з тим, що краще б нам варто створити тут офшор по дослідженню космоса в Україні і створити відповідні умови, то це, наприклад, одна з перспектив. І закінчуючи, я хотів би сказати таке, що бачу я перспективу, те, що ми записали вже, ну, до дії, так би мовити. Ми говоримо тут про волю, тобто про свободу економічну. Кому цікаво, набагато цікавіше і більше про ту економічну програму, що відбувається, прочитайте «Караоке капіталізм» Ріді Стралі і Нордстрема, це шведи. Вони написали ще 10 років, вона перекладена на українську мову, ця книжка, вже 10, мабуть, років тому. І, в принципі, в ній викладені всі ці виклики економічні, які постають перед нами. Значить, і отже, нам потрібна свобода, нам потрібні умови для самореалізації людини та громадянина. Для нас, взагалі, основним питанням взагалі держави постає те, щоб вона забезпечила мою безпеку. Тобто, щоб я тут був. Якщо я тут буду, і якщо я матиму свободу і права, то тоді все буде, я сам самостійно, завдяки технологічним можливостям і так далі, зможу скористатися. А це все записано в діючій Конституції України, в першому, другому розділі. Там все це чітко сформульовано, записано. Ми про це домовились в 96-му році,
що так воно повинно бути у нас. І питання багато в чому постає в тому, що не відкидати Конституцію України як таку, як надія, а справді сконцентрувати в якійсь мірі нашу увагу на тому, щоб її наповнити реальними механізмами і реальними змістами. Тобто президент України, в принципі, не повинен приходити з загальною стратегією модернізації. Він повинен приходити зі стратегією, що він конкретно протягом своєї каденції зробить на утвердження тих чи інших реальних принципів, на яких побудована наша Конституція, щоб вони реальніше працювали. Не були лише, так би мовити, мрією на 50 чи 100 років наперед, а все більше і більше працювали. Оце, на мій погляд, є викликом, якщо ми зможемо наші політичні сили, нашу владу, мається на увазі політично, направити на цю роботу, то тоді ми матимемо цей самий вектор цивілізаційного проєкту. Все.